Всім привіт! Прошу підписатись на канал Грибні Монети. І от така інформація. На сайті інтернет-магазину НБУ появилась от така банкнота. Можна її придбати в даний час. Тираж 200 тисяч штук, ціна 195 гривень, руки видають одну штуку, на складі залишилось 2856 штук. Це опис банкноти, всім дякую, підписуйтесь, буде більше.